Нещодавно стало відомо, що Сміла стала переможцем грантового конкурсу від програми розвитку ООН в Україні з відновлення інфраструктури. Підтримка проектних ініціатив передбачалась у відновленні водопостачання чи інших базових комунальних послуг для бізнес-зон муніципалітету. Реалізовувати його будуть вже зовсім скоро. А дізнатися, що таке гранти і де їх шукати, ми вирішили безпосередньо у грантового менеджера Євгена Матвієнко, радника міського голови. Перше питання. Розкажи мені, будь ласка, що таке взагалі гранти? Як їх отримують, яким чином Сміла бере в них участь? Взагалі гранти – це, як правило, безповоротна фінансова допомога, яка надається для досягнення тих чи інших цілей. Гранти надаються як там і українськими фондами, українськими підприємствами, українським урядом, а також дуже багато грантів зараз представлені Європою. Є гранти, які там надаються Сполученими Штатами, Китаєм. Тобто, ну, маючи доступ, скажімо так, до мережі інтернет, можна вбити там гранти на відповідну діяльність, і буде величезний перелік грантів, які можна, на які можна подаватись, на які можна писати, отримувати фінансування. А чому раніше такого не було? А зараз є. Я не скажу, що раніше такого не було. Раніше таке було, можливо, воно не так якісно висвітлювалось. У нас є організації і грантові менеджери, які подаються і виграють. Я знаю, бібліотека дуже багато пише, центр соціальних служб дуже багато пише. І в цілому мій, скажімо так, досвід грантового менеджера, він почався з центру соціальних служб. Ми там писали гранти, ми там вигравали, отримали фінансування, реалізовували проекти. І ну, зараз вже трошки вийшли, скажімо так, на інший рівень. Зараз безпосередньо моя робота заключається в тому, щоб охопити ну, максимально все місто по залученню коштів. Це і медицина, це і освіта, це і розвиток молоді, це там і екологія. І, ну, максимально, поки є можливості, залучати фінансування на різні проекти. Добре, розкажи тепер мені про грант, який ми буквально вчора дізналися, що Сміла виграла. Була можливість від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй написати грант на, скажімо так, покращення становища малого та середнього бізнесу у громадах. Там було три лоти, ми, скажімо так, перед проєктною командою, у нас такі робочі групи були, ми обрали лот, який, скажімо так, більше підходить до нашої громади. Це був лот розвитку підтримки підприємництва, зокрема, за допомогою покращення інфраструктурних мереж у Смілі. Після цього у нас була ще одна нарада там, з міським головою, з представниками там, різних організацій. Ми вирішили, що цей проект ми будемо подавати на покращення водопостачання промислової зони міста, де знаходяться підприємці. Зокрема, це завод, колишній завод «Орізон». Там зараз у нас є підприємці, там і потужні підприємці є. І, скажімо так, у них є дійсно потреби в покращенні там, водопостачання, там, і старі мережі, і питання по пожежній безпеці. І взагалі це місце таке сприятливе для розвитку бізнесу, тому що там і площі великі, є можливість там розмістити і цеха, і офіси. Ну, і я думаю, що кожен смілянин бачить, як кожного дня там люди ходять на роботу, там велика кількість працівників у нас працює. І після цього ми забрали самих підприємців, запитали у них, ну, що вони, чи дійсно ця потреба їм важлива, чи ну, ми самі собі її придумали. Ми почули, що да, дійсно це для них важливо. Знову ж таки, я повторюю, що питання і по пожежній безпеці, і по масштабуванню. Ну і взагалі, зі слів водоканала, ті мережі, про які йде мова, я не знаю, ми можемо туди, до речі, поїхати одного разу і подивитися, там катастрофа. Ну, там дійсно водопостачання в жахливому стані, і якщо ми не говоримо про бізнес, то та насосна станція живить півміста. Тобто в будь-якому випадку ті мережі треба міняти. Ну, якщо залучити на це грантові кошти, то я думаю, що це великий плюс місто. Ну, після того, як ми вивчили запит підприємців, була безпосередньо робота щодо написання грантової заявки. І ну, це дуже потужна командна робота, я ж кажу, де були залучені і управління економічного розвитку, і управління житлово-комунального господарства, безпосередньо заступники міського голови, знову ж таки бізнес, водоканал свою частину там велику робить, тому що ну, в основному це наче його напрямок. І ми зустрічалися неодноразово, з'ясовували питання, ми там ругалися, мирилися, але в цілому ми подалися. І, здається, з 33 громад нас обрали попередньо переможцями. До нас приїжджали представники з ООН, щоб вивчити спроможність громади для реалізації проєкту. Ну і минулого тижня нам озвучили про те, що наша громада
виграла проєкт, і зараз ми знаходимося на стані підготовки та підписання документів, меморандумів, договорів, щоб реалізовувати цей проєкт. Щодо залучених коштів по програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй, значить, у нас загальний бюджет складає 18,5 мільйонів гривень, з них 14,7 мільйонів – це ті кошти, які надає Організація Об'єднаних Націй. Хочу тут сказати про те, що Смілянська міська рада цих коштів не буде бачити. Тобто роботи, які там будуть виконуватися в рамках проєкту, буде проведений тендер на площадці Організації Об'єднаних Націй, туди може подаватися будь-хто із України і навіть не з України. І виконувати роботи. Наша задача просто контролювати ці роботи, контролювати якість цих робіт і потім приймати ці роботи. Це важливо. І в рамках цього гранту в нас обов'язково було співфінансування 20%, тобто у нас власний внесок, який, я сподіваюся, міська рада надасть для реалізації цього проєкту. Власний внесок складає 3,7 мільйона гривень. Взагалі, які плани на майбутнє? Ви зараз просто вишукуєте гранти, чи у вас є якийсь план? Як пошук відбувається? Пошук, гранти вони постійно є. Вони реально постійно є. І біда в тому, що коли там певний грантодавець висуває можливість фінансування, то якщо в тебе немає ідеї, то ти на неї вже на цю грантову заявку не встигаєш подаватись. Для того, щоб подаватись на таку заявку, в тебе вже має бути пророблена певна робота. Передпроєктна робота, і її ніхто, на жаль, не бачить, але це сумасшедша робота саме підготовки для написання гранту. Це збір інформації, дивитися там, чи є проєктна кошторисна документація, чи немає документації, технічне обґрунтування, проче. І важливо, щоб ті люди, там, кому ми пишемо гранти, вони самі безпосередньо були зацікавлені в написанні і реалізації тих проєктів. Вам ставлять задачі? Що треба шукати? Якийсь план дій? Які гранти потрібні? Що ми будемо реконструювати? Взагалі, так. Є перелік таких критичних потреб, в тому числі там і по міській лікарні, в тому числі і по водоканалу, там дуже великі, скажімо так, потреби. Є такі нагальні, критичні, але ж ми не можемо там угадати або знати наперед, які можливості будуть там завтра. Тому по мірі того, як ми отримуємо можливості від грантодавця, ми підстраюємо там свою заявку, свою роботу так, як нам потрібно. Тобто сказати, що у нас є там план на рік, що нам треба зробити це, він є, але, скажімо так, він мало реалізуємий, тому що не все від нас залежить. Користуємося тим, що є. Але є багато питань таких критичних для міста, які я в голові держу, і як тільки буде можливість, одразу будемо створювати проєктну робочу групу і працювати в тому напрямку. І тим паче, зараз ми реалізуємо гранти, вони падають в копілку реалізації. Тобто наступного разу, коли ми будемо подаватись на якісь заявки, ми будемо описувати, що ми вже реалізували раз, два, три, чотири такі гранти. І коли грантодавець буде бачити, що там громада спроможна реалізовувати гранти, він буде брати це до уваги. Тобто це ще й корисний досвід для громади. Тим краще, чим краще ми реалізовуємо ці гранти, тим більше ми викликаємо довіру. Да. Я знаю, що у багатьох громад є відділи просто, які сидять і пишуть, залучають кошти там для бізнесу, для громади, розвивають місто. В будь-якому випадку це плюс для громади.